Бавовна на Росії. У Краснодарському краї стався вибух біля військового аеродрому, звідки 30 червня окупанти запускали дрони-камікадзе. Як пишуть тамтешні медіа, близько 4-ї години дня жителі Приморсько-Ахтарська повідомили про гучний вибух, після якого у небо піднявся стовп чорного диму. Також місцеві телеграм-канали опублікували фото вирви, що утворилася через вибух. Її розмір сягає близько 10 метрів завширшки та 4 метрів завглибшки. Інформації про постраждалих нині немає. Гучно і у тимчасово окупованому Донецьку. Там протягом годин лунали вибухи. Після одного із них поблизу залізниці піднявся стовп диму, інформують місцеві телеграм-канали. Сім'я із маленькою дитиною дивом уціліла. Прилетіло просто у кімнату, де вони спали. Мати, яка прикривала собою дитя, отримала опіки. Батько – травми обох ніг. Такі наслідки ворожої атаки на Київщині. Там уночі працювала протиповітряна оборона. Усі російські цілі збили. Під ураженням опинилися приватні садиби у двох населених пунктах. На одній вулиці місцеві знайшли уламки і шахеда, і ракети. Частина ворожого залізяча влучила у дерево за кілька метрів від будинку, де були люди. Далі уламки зрикошетили у стіну і зрештою впали на землю. Тож господарі не постраждали. В іншому населеному пункті через уламок БПЛА спалахнула пожежа у приватній садибі. Там зруйновані стіни і дах. Один чоловік поранений. Йому надали допомогу лікарі. Прибіг сюди і вже потушили хлопці місцеві, що там горіло. А ми почали потім збирати куски, уламки від шахеда. Крило від шахеда, я так розумію. Якісь є цифри, там щось теж 23-й. Взриви, бахки, іскри летіли, все. Я якраз не спав, я проснувся і чув вибух туди сильно. Побачив спалах. Мені показалося, я думав, що звітило, секунду непонятно. Спав і бачив вдома, я всіх розбудив, ми вискочили тут шланами, давай гасити. Після атаки окупантів на Донецьку область загинув цивільний, ще троє людей поранені. За даними військової адміністрації, напередодні російські вояки скинули 2 авіабомби на Торецьк. Пошкодили півдесятка багатоповерхівок, школу та центр реабілітації. Вугледар ворог обстріляв понад 30 разів, ударив із реактивних градів по Богоявленці. До того ж, із гелікоптерів запустив ракети по селищу Благодатне. Кілька країн НАТО майже домовилися про гарантії безпеки для України. Йдеться про Німеччину, Францію, Великобританію та Сполучені Штати. Про це пише німецьке видання «ФАЗ». Угоду планують підписати до саміту Альянсу, який відбудеться 11-12 липня у Вільнюсі. Документ передбачає багатосторонню систему гарантій на перехідний період до вступу України в НАТО. Це, зокрема, надання військової допомоги, навчання армійців та фінансова підтримка. Це дасть змогу Україні захистити себе без прямого втручання країн-гарантів. Кожна країна підпише із Києвом окрему угоду. Нагадаю, Україна очікує від Вільнюсського саміту рішення щодо гарантій безпеки та членства в Альянсі. Втім, у НАТО заявили, що на саміті Київ не отримає формального запрошення на вступ, а лише чіткий сигнал про майбутнє членство. Збройний заклад Пригожина продемонстрував руйнівний вплив війни на саму Росію. У цьому переконаний керівник ЦРУ Вільям Бернс. Він назвав спробу перевороту вагнерівців збройним викликом для російської держави. Зазначив, вплив цих подій ще має відгомін. Водночас Бернс наголосив, це внутрішня справа Росії, в яку Сполучені Штати не втручалися і не збираються. Однак ці події дали унікальну можливість для ЦРУ вербувати невдоволених війною московитів. Вражає те, що Пригожин передував своїм діям різкими звинуваченнями Кремля у брехливому обґрунтуванні вторгнення в Україну і на адресу російського військового керівництва щодо ведення війни. Вплив цих слів і дії відчуватиметься ще деякий час. Яскраве нагадування про руйнівний вплив війни Путіна на його власне суспільство і свій режим. Невдоволення війною продовжуватиме роз'їдати російське керівництво, що перебуває під постійною дією державної
державної пропаганди та практикованих репресій. Це створює для нас у ЦРУ унікальну можливість. На термінове засідання вже третє цього тижня зібрався уряд Франції разом із президентом Макроном. Обговорюють ситуацію з протестами і реагування на неї. Адже учасники демонстрації підпалили будинок мера одного із містечок поблизу Парижа. Поранені його дружина і дитина. Заворушення почалися після вбивства поліцейськими підлітка північноафриканського походження. Правоохоронець зробив фатальний постріл, коли хлопець не зупинився на вимогу. І це спричинило масові протести у багатьох містах. Утім, протести не мирні, а з погромами і мародерствами. І не лише громадських закладів, а й приватних помешкань. Детальніше розповість Нонна Стефанова. Будинок мера одного з передмість Парижу, містечка Лай-де-Роз, пошкоджено під час нічних заворушень у Франції. Протести не вщухають із вівторка через убивство поліцією підлітка, який не зупинився на вимогу правоохоронців. І хоча це сталося в іншому передмісті, Нантер, заворушення поширилися на кілька регіонів міст і містечок. Протестувальники хотіли напасти на будівлю мерії, але не змогли. Вона загороджена. Тож вони напали на приватний будинок мера. Внаслідок нападу поранені дружина і одна з двох дітей мера. Зловмисники протаранили ворота і підпалили дім та автівку. Мер був на роботі, його родина тікала через чорний хід. Нападники кидали у них фаєри. Мерію намагалися штурмувати уже кілька днів поспіль, тому її обгородили захисними бар'єрами. Нападу на приватну власність не чекав ніхто. Підтримати мера і людей до Лай-де-Роз приїхала глава уряду і президентка Ради Паризького регіону. Жителі містечка висловлюють підтримку меру і обурені діями протестувальників. Вони ламають усе просто заради того, аби ламати. Хочуть поширювати терор, нападати на законно обрану владу і поставити під загрозу нашу країну. Підліток, який загинув від кулі поліцейського, 17-річний Нагель, північноафриканського походження. Поліцейський під слідством. Учасники протестів, це здебільшого молодь, нарікають на поліцію і звинувачують правоохоронців у расизмі. Хлопець, якого вбили, був підлітком, і тому дедалі більше підлітків приєднується до протестів. І ми їх підтримуємо, бо те, що відбувається, несправедливо. Це все поліція. Уявляю собі, що сталося з моїм братом на вулиці лише через те, що він відмовився підкуритися. Ніхто з нас не почувається у безпеці, а повинні почуватися у присутності поліції. Однак ні, ми боїмося правоохоронців, і це ненормально. Охороняють порядок на вулицях французьких міст 45 тисяч полісменів. Під час заворушень понівечені і розграбовані сотні громадських закладів, магазини, банки, заклади харчування, вуличні ятки, а також знищені зупинки громадського транспорту і приватні автомобілі. Щоночі влада арештовує сотні протестувальників, які порушують громадський порядок. Я певна, що в наступні дні насильство зменшиться. Усі силові структури задіяні і працюють над розбудовою нової безпеки у регіоні. Те, що відбувається, це ультранасильство з боку невеликих груп, які дуже добре організовані та дуже добре навчені, і які хочуть кинути виклик республіці. Але французька республіка не піддасться, і ми дамо відсіч. Французька влада обіцяє навести лад якомога швидше. В уряді розглядають різні варіанти. Антиреагування. На термінову нараду збираються разом із президентом, який відклав державний візит до Німеччини через кризову ситуацію в країні. Це одна з найсерйозніших криз для Франції від часу протестів жовтих жилетів у 2018-му. Під загрозою не лише міжнародний імідж, а й проведення Олімпіади 2024 року. Нонна Стефан.